не п'ятниця, станом на 8 ранку далі. У студії Тетяна Путь, вітаю вас. Минулої доби на Донбасі загинув український захисник. Двох було поранено. Російські найманці 16 разів відкривали вогонь по опорних пунктах військових ЗСУ. Біля Кримського на Луганщині позиції села ТОП обстрілював снайпер з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Загарбники вели вогонь на підступах до Світлодарська. Найгарячіше було на Донеччині. Там ворог застосовував великокаліберні кулемети та БМП по Пісках, Водяному і Гнутовому. А передмістя Авдіївки обстрілювали із кулеметів та гранатометів. Україна і Канада разом просуватимуть ініціативу щодо введення миротворців ООН на Донбасі. Про це Петро Порошенко домовився з міністром закордонних справ Канади Христою Фріланд. Вона зараз з візитом в Києві. Президент подякував Канаді за те, що вона включила Україну в список країн, яким дозволені поставки зброї. Фріланд, своєю чергою, пообіцяла допомагати в питанні звільнення українських заручників на Донбасі і в Криму. Хотіла з вами обговорити наше президентство Великої Сімки і як ми можемо допомогти Україні в цьому році. Як ви вже казали, пане президенте, я хотіла поговорити про миротворців. Безумовно, прийняття рішення щодо рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо направлення в Україну миротворців з мандатом ООН. Це є надзадача, надважлива. І впевнений в тому, що наші спільні зусилля можуть привести до позитиву. Про повернення російських офіцерів до спільного центру координації вогню поговорила Ангела Меркель та Путін. Телефоном російський президент та німецький канцлер домовилися опрацювати це питання. Вже традиційно Путін нарікав на українську владу, буцімто вона не виконує взятих на себе в рамках Мінська зобов'язань. Різдвяне перемир'я, про яке домовилася тристороння група, політики підтримали і привітали. Парламент відкликав законопроект про антикорупційні суди. Раніше його розкритикувала Венеційська комісія. Новий проект обіцяв до нового року внести президент, але найімовірніше це вже станеться після Різдвяних свят. Натомість вчора нардепи ухвалили законопроект, який зобов'язав газопостачальні компанії встановлювати лічильники в квартирах, а не в будинках. За підрахунками нардепів, йдеться про 3 мільйони лічильників, орієнтовна вартість кожного 2 тисячі гривень. Встановлення мають завершити за 4 роки. Всіх, хто обладнає квартиру лічильником самостійно, отримують компенсацію. Загальнобудинкові прилади обліку ставитимуть лише за згодою мешканців, хоча якщо їх не буде, газ не відріжуть. Компенсація людям, які встановлять самостійно квартирні лічильники газу, буде відбуватися за рахунок тарифу на розподіл природного газу. Порядок компенсації встановлюється Кабінетом міністрів. Для споживачів, які встановлять лічильники протягом 2018 року, компенсація має здійснитися протягом 12 місяців. У Ємені шириться холера. Кількість хворих уже сягнула мільйона. Ще у вересні цифра була вдвічі меншою. Такі дані оприлюднив Міжнародний комітет Червоного Хреста. В країні, де точиться війна, понад 80% людей не мають змоги придбати не лише ліки, а навіть їжу та воду. Проблема також із медичним обслуговуванням. Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, що закликає відмовитися від визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. На розгляд документ минулого тижня вніс Єгипет. Він передбачає засудження рішень країн, які одноосібно визначатимуть статус Єрусалима. Україна участі в голосуванні не брала. Мовляв, таке голосування не сприятиме зменшенню напруги в регіоні. Я нагадаю, два тижні тому Дональд Трамп визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Це рішення викликало хвилю обурення і спричинило сутички між палестинськими та ізраїльськими силовиками. У лондонській кав'ярні новий хіт – селфі на молочній пінці. Всі охочі можуть замовити каву із власним портретом. Напій став дуже популярним в соцмережах, а в кав'ярні тепер туристи шикуються в черги. Молочна пінка замість полотна. Лондонська кав'ярня підняла кавовий арт на новий рівень. Тут на каві відтворюють не просто візерунки або тваринок, а точне фото клієнта. Для напою навіть придумали назву – селфічино.
портрети пише високотехнологічний кавовий принтер. Селфі відвідувачі можуть зробити одразу на місці. У спеціальній програмі вони вирізають його в коло під форму чашки, а потім надсилають кавоварові, а той уже налаштовує машину. Складно уявити, що пристрій може точно передати моє обличчя на пінці, тому дуже цікаво, як саме вона працює. Звичайно, різноманітної кольорової палітри я не очікувала, бо це ж пінка, але результат все одно вражає. Обличчя виглядає так само, як на картинці. Для виконання портрету з високою роздільною здатністю кавопринтеру потрібно приблизно 8 хвилин. Селфі можна замовити на капучино або гарячому шоколаді. Коштує такий незвичний напій $7.5. Коли ми вперше розповідаємо людям про селфі-чино, вони кажуть, що вже чули про таке і бачили по телевізору, на Фейсбуці чи в Інстаграмі. І вони в захваті, це дуже унікально, адже люди прагнуть нового. Вони хочуть похизуватися перед своїми друзями, опублікувати фото в соцмережах. Ця кав'ярня єдина в Лондоні використовує технологію принту на каві, а її селфі-чино і справді стало справжнім хітом у соцмережах. За 3 дні спеціально по нього прийшли понад 400 людей. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. Подарунковий бум у Парижі. Французи спустошують полиці магазинів, люди штурмують крамниці в останні передріздвяні дні. Тому в деяких магазинах побільшали консультантів, щоб поваги вистачило кожному клієнтові. Вночі біля одного із шопінг-молів Парижа волонтери влаштували благодійну акцію. На виході запаковують товари в подарунковий папір, а на зароблені гроші годуватимуть безпритульних у святвечір. І продовжимо рівно о 9:00. Приємного вам початку п'ятниці.